Це проект «Краса». Щотижня даруємо можливість поніжитися в косметологічному кабінеті, дізнатися про передові технології в сфері новітньої косметології, відчути ефект і ефектно виглядати. Це спільний проект телеканалу «Правда тут» і провідного центру лазерної епіляції та косметології. Проведіть декілька незабутніх годин і дізнайтеся про важливе в догляді за своїм тілом разом із професійними косметологами. Суспільство хоче бачити лише ідеальних і щасливих жінок, але всі ми люди, у кожної з нас бувають погані дні. І кожну з нас турбує зайве волосся, зайва вага. Сьогодні разом з нашими сміливими і харизматичними гостями ми будемо говорити про методи, як позбутися цього всього ефективно та назавжди. Перше і головне правило у боротьбі за досконалий зовнішній вигляд і перша відповідь на питання, як стати красивою – це правильний догляд, правильні процедури та здоровий спосіб життя. В центрі лазерної та естетичної косметології «Медіастар», попри те, що процедури дієві, вони ще й безболісні. І навіть люди, які постійно зайняті, можуть дозволити собі виділити час на вдосконалення своєї краси. Адже тут все пройде швидко і не забере багато вашого часу. Тому ми неодноразово зустрічаємо тут і зірок – бізнес-леді з діточками, які попри різні справи встигають прекрасно виглядати. Сьогоднішня наша гостя саме така. Сьогодні у нас в програмі дві гості. Вони не просто красуні і матері, а ще й успішні бізнес-леді. Перша з них – Тетяна, відомий львівський ресторатор. Таню, привіт! Розкажи нам, як ти встигаєш поєднувати материнство, особисте життя, роботу на два заклади та ще й залишатись такою красивою, як ти є? Христин, та я просто відкриваю заклади. Та в мене є дві дитинки. Це два моїх наразі ресторани. Один – медівня, а другий – вівсянка сер. Та це такий трошки експеримент я зробила, а то напевно і все. Таню, у тебе шалений ритм життя, два заклади, і ти дуже гарно виглядаєш. Як ти доглядаєш за собою, як ти знаходиш на цей час? Ми живемо в такому сучасному темпі, та? І тому, направду, може, часу у всіх не вистачає, і в мене також, так? Але я намагаюся, так, я веду і два заклади, я мама, так, я доглядаю за дитиною. І тим більше я мушу мати час, щоб заходити і доглядати за своєю шкірою та й за своїм зовнішнім виглядом. Так, я маю бути прикладом для своїх працівників, для колег, для конкурентів. Сьогодні наша гостя виконує процедуру лазерної епіляції, і ми вкотре переконуємося, що вона є однією з найпопулярніших і найпотрібніших процедур для жінок. Тетяно, бачу, небажане волосся вас локалізується на верхній губі та на підборідді. На підборідді воно локалізується локально, ми будемо робити там поімпульсно. На верхній губі ми будемо пропрацьовувати всю верхню губу. На верхній губі вас локалізуються і темні, та світлі та пушкові волосинки. Темні волосини, вони позабираються, русяві з пігментом також. Пушкове волосся не забирається, тому що в ньому немає пігменту. Лазерний промінь діє на меланін, на цей пігмент, що є в волосяній цибулині. Процедура проводиться на гладко поголену поверхню. Ці волосини ми зараз всі поголимо, пропрацюємо лазером, вони пообуглюються і через 2,5 тижні буде відбуватися їх процес відштовхування. Готові? Так. Добре. Сьогодні процедуру виконують на апараті Luminous Light Shear, який можна сміливо назвати золотим стандартом. Він забезпечує не лише ефективне видалення волосся, а й позбавляє тріснутих судин у зоні проведення епіляції, а також забезпечує ліфтинг обробленої ділянки. Тетяно, під час процедури зараз ви будете відчувати легеньке поколювання. Готові? Так. Після процедури у вас є легеньке почервоніння, яке на протязі години часу воно пройде. Тетяно, наступна процедура вам буде зазначена через місяць. Після процедури не можна протирати цю ділянку, де ми робили лазерну епіляцію, ніякими спиртомісткими препаратами. Інсуляція сонечком, це мається на увазі солярій, не відвідувати 2 тижні після процедури. Лазер – це є видалення волосся. Ви зробите собі 8-10 процедур, інколи й достатньо 6 процедур. І потім раз в півроку підтримуючи процедури, бо існує поняття волосини, які є в стадії сну, які можуть проявлятися. Процедура пройшла швидко, отож час ділитись першими враженнями.
Таню, ти вперше в Медіостарі зробила гарну процедуру. Поділись, будь ласка, враженнями. Як все пройшло, як тобі в нас? Ну, направду, я думала, що буде набагато складніше щось, або може боляче, так. Нічого такого не було. Дуже приємні працівники, так, і професіонали. Тому що я вважаю, що треба своє лице і догляд за лицем давати тільки в руки професіоналам. Наскільки я знаю, тебе гарно проконсультувала, ти встигла вивчити весь прайс послуг Медіостару. Які б ти ще хотіла отримати процедури та побажання закладу? Я прочитала, мені дуже сподобалося цей перелік, так, всіх послуг, які відбуваються. І я думаю, що я прийду ще обов'язково. По-перше, в мене через місяць ще одна процедура обов'язково, так, по епіляції. А я би ще відвідувала 100% щось чистку за обличчя. Я вже собі там відмітила дуже багато всього. Я хочу, направду, прийти. Там мені дуже подобається тут атмосфера і подобається, що все так чистенько. І подобається, що професіонали. Наша наступна гостя – Христина. Красуня, вона і мама, і водночас тренер. Знає основні правила, як виглядати гарно. І зараз вона розкаже, що для цього робить. Здебільшого це харчування. Ну, це однозначно. Тобто тонус шкіри, волосся, нігті. Тобто це однозначно харчування. Тому, коли йде грудне вигодовування, я ще годую дитину в роді, тобто рік і три нам. І говорять, що там починають випадати зуби, сипляться нігті, волосся. Якщо ви харчуєтесь добре, збалансовано, то цих всіх проблем не буває. Вона об'єднала приємне з корисним, обравши для себе процедуру обгортання водоростями. От, власне, чому я вибрала обгортання водорослями? Тому що я вживаю і в їжу також водорослі. Це спіруліна. Спіруліна, вона це просто космічний якийсь продукт, який потрібно вживати кожній жінці, кожній дитині, кожному чоловіку. Вони теж себе люблять. Вона колосально на вас, на вашу красу вплине, тільки позитивно. Першим етапом даної процедури є детоксикуючий пілінг. При детоксикуючому пілінгу відбувається краще проникнення всіх корисних речовин водорослей через клітини шкіри. Тому ми знімаємо верхній ороговілий шар для кращої вітамінізації шкіри. Пілінг зроблений на основі персикової кісточки, какао-бобів і масел з додаванням вітамінів і кориці. Зараз ми закінчуємо перший етап водорослевого обгортання – це детоксикуючий пілінг. І переходимо, власне, до водорослевого обгортання. В даній процедурі ми використовуємо ламінарію, біохімічний склад якої чудово підходить для зволоження і надання енергії шкірі і тонусу. Курс водорослевих обгортувань складає 10-15 процедур з інтервалом 2-3 рази в тиждень. Власне, зараз у нас основна частина обгортання, і деякий час, саме 30-40 хвилин, клієнт може полежати в комфортній температурі. Христю, як ти себе почуваєш? Чудово, як на одеському пляжі. Відпочила, полежала, набралась вітамінів, йоду. Результат перевершить всі очікування. А поки Христя релаксує, давайте поговоримо про всі переваги даної процедури. Вітаю, Віру, я дуже рада знайомству з тобою. Хочу дізнатися про весь перелік процедур, які ти здійснюєш клієнткам, що рекомендуєш. Привіт, Христино, рада вас бачити. Так, звичайно, розкажу вам про спектр наших послуг, які ми надаємо особисто в моєму кабінеті. Це масажні процедури, антицелюлітні, оздоровчі, лікувальні, профілактичні масажі, лімфодренажні. Також проводимо обгортання. Є водошоколадне обгортання, водорослеве, медове. В принципі, це по бажанню і настрою клієнта. Целюліт. Тема, яка беззаперечно хвилює кожну з нас. Чому він виникає, як з ним боротися, що є ефективним, а що ні? Целюліт є дуже актуальною проблемою на даний час. У майже кожної жінки є прояви целюліту. Звичайно, це все коливається від занять спортом, від рухового режиму, від водного режиму, так само від звичок і в харчуванні. Ви рекомендували нашій гості Христині водорослеве обгортання. В чому його переваги і користь?
Сьогоднішня наша процедура водорослеве обгортання – це насправді одна з ефективних і корисних процедур в боротьбі з целюлітом, зайвою вагою і, що саме актуальне на даний час, це в боротьбі з в'ялістю шкіри у період міжсезоння і холодів. Насправді процедура була надзвичайно корисною, детоксикуючою для шкіри і енергозберігаючою, так само, яка надає бадьорість. Віро, поділися рекомендаціями зі мною та нашими глядачами, як в такий похмурий період гарно виглядати, бути впевненою собі та насолоджуватися життям. Насамперед, я думаю, потрібно перелаштовувати свій емоційний стан на позитив і завжди бути якось натхненною, бадьорою та енергійною. В цьому, напевне, більш допомагають такі процедури більше спа-спектру, такі як обгортання, масажі і розслабляючі процедури для душі і тіла, відповідно. А ми повертаємось до нашої гості, яка тим часом релаксувала від процедури. Завершальним етапом водорослевого обгортання і даної спа-процедури є зволоження шкіри. І ідеальними тут будуть масла кориці, м'яти, цитрусові олійки для того, щоб закріпити наш результат і наситити шкіру вологою. При систематичному відвідуванні спа-процедур, особливо водорослевого обгортання, організм не змусить себе довго чекати і проявити результат. Шкіра стає набагато пружнішою, еластичною, сяючою, зменшуються прояви целюліту і жирових відкладень, і основне – покращується самопочуття і настрій, що дуже важливо в період міжсезоння і холодів. Які ж враження після візиту у центр Медіостар залишились у Христини? Дуже все затишно, все красиво, все настільки до деталей продумано, що мене зразу це вразило і підкупило. Мої побажання – тільки розвиватись, тільки вперед і ще більше різних процедур для нас. Сьогодні у нас була дуже цікава програма. Ми говорили із справді сміливими жінками про проблеми, які стосуються кожного, але не кожен захоче про це говорити. Це волосся на обличчі та зайва вага. Тепер ми знаємо, як ефективно та назавжди з цим боротися. Вмикайте нас щотижня на телеканалі «Правда тут, Львів». Ми готуємо багато новин у проєкті «Краса». З вами була я, Христина Петрівська. Бувайте!